все діло дискує. Я мене прожила всякий день, день. Не можу мене зверзувати, не зумняти, не зет його, де прожила мого всякий день. Все діло де молим. 22 години, все діло де молим. Не чи за ним перед тебе. Немам нікого, ні зі мені ти, ніко, немам сама сам, ти си ме повредио, ні зло.